17 на годинку. В ефірі «Юа Поділля», випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Учні 9-11 класів з 10 шкіл Хмельницького сьогодні долучились до екострайку. Вони з плакатами зібрались на площі перед Хмельницькою обласною державною адміністрацією. Мета – привернути увагу хмельничан та місцевої влади до екологічних проблем у світі. Страйк організувала голова громадської організації «Молодь за краще майбутнє» Леся Романюк. Вона розповідає, залучили молодь міста, бо вони те покоління, яке може змінити екологічний стан планети. Тиждень тому усім світом прокотилася хвиля екологічних страйків, до яких долучилося 125 країн зі світу і також 25 міст України. Наш Хмельницький, звичайно, не пасе задніх, і ми зробили цю акцію сьогоднішнього заходу. Є навіщо мені ходити на навчання, якщо моя планета під загрозою? Тому що ми хочемо донести сьогодні таку думку, що це покоління, воно є останнім, яке може зупинити ті зміни, які відбуваються у кліматі. У неділю 29 вересня з 9 до 15 години буде перекрито рух транспорту на вулицях Гагаріна, Грушевського, Володимирський у Хмельницькому. Про це повідомила інспектор патрульної поліції області Людмила Чернилевська. За її словами, рух перекриють у зв'язку з проведенням гонки з велосипедного спорту. Велосипедисти рухатимуться зазначеними вулицями, починаючи і закінчуючи Майданом Незалежності. Заходи відбуватимуться з нагоди святкування Дня міста. Камери відеоспостереження зафіксували двох невідомих осіб, які обмотували штучною зеленню топіарії у вигляді слонів на Майдані Незалежності. Про це повідомив начальник Хмельницького міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Нагадаю, у соцмережах з'явилось фото із зображенням слоників, обмотаних штучною зеленню, яку використовують для виготовлення ритуальних вінків. Ситуацію розвідувала Леся Боровець. Невідомі особи обмотали слонів штучною зеленню задля того, щоб викласти фото в соцмережі та виставити міську владу нерозумною, припускає начальник Хмельницького міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Додає, подібних робіт ніхто з комунальників не виконував. Та вчора топіарії привели до ладу. Ми переглянули вже відео наших муніципальних камер, то здається, було вівторок, 6 до 8 вечора. Двоє невідомих осіб обмотали слоників тими штучними виробами, та після чого було видно чітко, що вони його з усіх сторін пофотографували і пішли. Та. Заяву в поліцію буде найближчим часом написано про вчинення правопорушення. Хмельничанка Ірина Шевчук каже, живі топіарії – це гарно. Та вона проти використання металевого каркасу, бо це має неприродний вигляд. Можна просто обрізати дерева, кущі і робити це класно, як живий паркан, щось наподобі цього. Це практикується в багатьох країнах. А зараз вони просто, мені здається, що дерева страждають, мучаться, і якби я не сильно в захваті від цього, що зробили. Нагадаю, топіарії встановили у 2017 році у парку імені Чекмана в центрі Хмельницького та на Майдані Незалежності. На них витратили майже 100 тисяч гривень. Деякі не прижилися або прижилися частково, каже Василь Новачок. Пов'язується з тим, що самі ці рослини вирощені в ґрунтах у Польщі, і той ґрунт, в який зараз пересаджені, він вирізняється, і навіть при тому, що я додаю якісь добрива, вони не дуже добре проживаються. Мабуть, треба буде вже в майбутньому звертати увагу на те, щоб вони вирощувалися в таких самих ґрунтах для кращої проживності. До тих топіаріїв, що залишилися, планують поступово підсаджувати інші рослини, вирощені в наших ґрунтах, додає Василь Новачок. Леся Боровець, Віктор Кривий, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Презентація книги про Скурівський погром 1919 року у документах відбулася сьогодні в Державному архіві Хмельницької області. Про це новинам на Суспільному розповів співавтор книги Юрій Олійник. Також над її створенням працювали Володимир Сергійчук, Олександр Заварнюк, Володимир Байдич та Віталій Галитир. Ця книга приурочена трагічним подіям сторічної давнини, які мали місце в Проскурі. 15 лютого 1919 року в Проскурі відбувся єврейський погром. І
За матеріалами, за архівними документами підготовлена ця книга. Зокрема, в книгу увійшло 47 документів. Також книга ще складається із додатків. Є 4 додатки. Перший додаток – це документи, список осіб, які були вбиті під час єврейського погрому. Це список на 1200 осіб. Далі другий список – це список поранених. Поранених осіб єврейської національності, які лікувалися на перев'язочному пункті. І четвертий список – це список осіб, які перебували на амбулаторному лікуванні. Книга про Проскурівський погром – це збірка документів, публікацій з газет, свідчень очевидців про події, які відбувались у Проскурові 15 лютого 1919 року, розповідає співавтор видання Володимир Сергійчук. У книгу увійшли матеріали, які були знайдені в архівах Польщі та Сполучених Штатів Америки. Ці документи сьогодні застерігають нас від необдуманих кроків як політиків, так і тих, хто є їм прихильними, особливо тих, хто є виконавцями розпоряджень, що злочинний наказ не може бути виконаний. І тому в цій ситуації ця книга є дуже важливим джерелом для висвітлення подій столітньої давності. Крім того, ця книга як правдива розповідь про події, вона дає змогу показати світові, що раз ми говоримо правду, значить ми сильними. 28 та 29 вересня у Хмельницькому змінено графік подачі гарячої води. Про це повідомив прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Сергій Буряківський. За його словами, у суботу та неділю гаряча вода в оселях хмельничан буде з 6 ранку до 23 години. Централізоване постачання гарячої води для споживачів забезпечуватимуть міські комунальні підприємства «Хмельницьтеплокомуненерго» та «Південно-Західні тепломережі». Графік подачі води змінено у зв'язку з святкуванням Дня міста. Чемпіонат Хмельницького «Проскурівська риболовна ліга» триває в обласному центрі на міському пляжі. Всього у змаганнях взяло участь 16 учасників. Чемпіонат триватиме 3 дні. Подробиці – далі у сюжеті. Змагання відбувається як триборство. Ловля риби з берега поплавком, спінінговими та фідерними вудилищами, розповідає голова Федерації риболовного спорту Хмельницької області Володимир Васьковський. Взагалі воно трошки спрощена в нас зараз система, там, да, тому що взагалі це відбувається в 3 тури. У нас сьогодні це буде проходити в 1 тур, який має 3 старти. І за цей час потрібно наловити найбільше риби. Це останні 8 змагання цього риболовного сезону. У кожній дисципліні учасники отримують реєстраційний номер, який є перепусткою на конкурсі та атрибутом для встановлення особи спортсмена, каже Володимир Васьковський. Двоє змагань по мармишці, двоє змагань по береговому спінінгу і навіть троє змагань. У нас був чемпіонат міста на Озерні, також був проходив весною. І двоє змагань по фідерній ловлі, тобто кубок і чемпіонат по кожній дисципліні. Новий сезон у нас починається знову з зими, знову з мармишки. Учасник змагань Віталій Літвиченко сьогодні підготував оснащення для окуня. До 6 грам наживки дюймові, тут ставлю ставку на дюймові окунь. Рибу більше 100 грам забороняється забирати з води без підсаки. Заборонено рознесені всякі монтажі, тобто заборонені там відвідні поводки, заборонені там ті хаски канадські, ці всі оснастки. Тобто все має бути шарнірно, тобто пов'язано, тобто гачок, грузило там з приманкою. Тобто дозволяється там блешні, дозволяється воблера, дозволяється там силіконові приманки, але це все має бути. Тобто от в одні заборонено там багрити рибу, є певні обмеження, наприклад, той самий йорш, він не йде в залік. Першу рибу витягує Олександр Солодунов. Автограф роздав, 82-й. У нас силикон, 2 грами грузик, окунь 54 грами. Ну, такі великі, але приємно. Чоловік запевняє, ловить рибу виключно заради задоволення. Воно приємно, як буде перемога, якщо не буде, то головне, що йде участь, а так рибу можна і на базарі купити. Взяти участь у змаганнях може кожен бажаючий, якому виповнилося 14 років, каже Володимир Васьковський. Будь-які бажаючі можуть приймати участь там, не тільки в місті Хмельницькому, там і Хмельницькій області. Вони можуть їхати спокійно в Тернопільську область, Вінницьку, там приймати участь. Але, знову ж таки, на Україну їдуть ті, хто у нас от є спеціальний рейтинг, да, і згідно цього рейтингу відбираються найкращі, які потім представляють область на Україні.
Завершиться змагання в неділю 29 вересня. Андрій Гуменний, Дем'ян Цегольник, Анастасія Збродова. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться в ефірі о 19:00. Побачимось!